Сьогодні ми з вами побуваємо в офісі Expedia Group в Лондоні, Angel Building. Expedia Group – це велика компанія, яка має офіс основний в Сіетлі і по всьому світу. В Лондоні в першій зоні величезна будівля. Вони займаються підбором, це travel оператор величезний, який займається підбором турів, бронюванням готелей. Так само вони можуть запропонувати оренду машин. Сьогодні ми побуваємо в новому реконструйованому офісі площею 250 тисяч квадратних футів. Вони все проробили, щоб відповідало прогресивному баченню компанії. Ну і маю вам сказати, воно дійсно вражає. Тут 150 конференц-залів, багато ігрових кімнат і чудова тераса на даху, яку ви, власне, зараз і бачите. Звідки відкривається чудовий вид на Лондон з різних боків. Так само тут облаштовано 2500 робочих місць. Але, чесно кажучи, офіс заповнений десь всього на відсотків 30. Після ковіду дуже багато працівників лишилися працювати з дому. Але маючи таку неймовірну будівлю, це доволі дивно. На кожному поверсі є облаштовані кухні, на яких можна зробити собі чай, каву, так само різні снеки. Все це присутньо і всім цим можуть користуватися працівники. 78% працівників компанії Expedia Group кажуть, що це чудове місце для роботи. В порівнянні з 54% зайнятих в інших туристичних агентствах. Я розумію цих працівників. Дійсно, це неймовірна будівля, яка зроблена з турботою, з піклуванням про їх працівників. Все продумано, дуже екологічно, дуже гармонійно. Тому, хто має досвід в туристичній сфері, дуже рекомендую, strongly recommended працювати в Expedia Group. Сподіваюсь, було цікаво. До наступних зустрічей. Па-па!